Головне з досвіду – не їсти кукурузу. Ось, ось що я скажу. Це вже мої косяки, але воно не бачно. Отак закрили і все добре. Прийде габело йому, але ну, і всякі такі приколюхи. Ось. Це для відпочинку зверху. Та я їхав, а думаю, то кайфуліки ловив. І в мене от нож така от. Сашко, слухай, не забагато. Що ж, друзі, вітаю всіх. Сьогодні ми проводимо відеоогляд автобудинку на колесах на базі Volkswagen Т3. Володар цього прекрасного автомобіля Олександр. Саша, вітаю тебе. Вітаю вас. Дуже приємно вітаю. Познайомитись. Сьогодні Олександр проведе екскурс свого автомобіля, який він зробив власноруч. Власноруч його побудував. І бажаю всім приємного перегляду. Ну що, Саша, розпочнемо? Так, розпочнемо. Це почалося з останнього нашого відпочинку на Volvo 460. Ми поїхали з друзями в Санжейку, і з того часу я зрозумів, що мені седан не дуже підходить. І була така дитяча мрія, я вважаю, що у всіх така мрія є, зробити свій автодім і подорожувати, куди заманеться. Куди очі бачать. Він вже в мене 3 роки. 2 роки я його будував. Зробив утеплення. Перша поїздка наша була теж з тими друзями. Ось ще заднього ряду не було. Купили в будівельному магазині прості бруски саморізами. Зробили конструкцію. 2 сидіння з Нексії теж на саморізи. І отак поїхали відпочивати вже в затоку. Я її не купував, я її обміняв ключами на Volvo. Скажімо так, цей обмін був ще, не знаю, з далеких, там, 2018 року, коли в мене з'явився перший автомобіль Таврія. От, я ж там працював $500, де й купив, і я був дуже-дуже щасливий. Потім я обміняв Таврію на ВАЗ-2109, теж ключами. Дев'ятку я обміняв на Peugeot 205, теж ключами, без доплат. І Peugeot обміняв на Volvo 460. Потім Volvo я обміняв вже на бус. Ти знаєш цю історію про скрепку, коли чоловік купив скрепку, міняв, і що він потім будинок купив наш? Так? Да. От щось з цього є. Ось. Спочатку в мене була мрія, це люк. Я обожнюю дивитися в небо і по-перше, я вирізав люк. Дядьо Коля, вам вітання. Дякую, що допомогли мені. Ось. Оце от таке от, як я вважав, універсальний люк. Розміром, якщо я не помиляюсь, 76 см. Ось я його як обрізав, поставив. Але з першою зливою сталася біда. Біда сталася сюди, і туди, і тут, а було маленьке озеро. Ось, качечок тільки не вистачало. Коли я вирішив з протиканням, стало питання встановити нові сидіння з Т4. Знайшовши за 1000 гривень, десь в Черкасах, але вони були в такому жахливому стані, що була біда. Вони знаходились на вулиці, я так розумію, і використовуватися далі неможливо було. І завдяки знову ж тому люку, який капав, я дивлюся, що поролон дуже підходить під каркас Т4. І я взяв поролон і тканину просто натягнув на Т4 сидіння. І вийшов такий міні-гібридік. Це дуже зручно, коли їдеш на дальній дистанції, ось тому що автівка не швидка, крейсер її 80 км. Велику увагу потрібно приділяти комфорту на дальній поїздці. Оце моя дружина зробила, шила такий міні-органайзер. Це в нас, я ж кажу, зборна солянка Віто. Дуже, дуже стали, як рідні. Ось. З потолком тут взагалі така окрема історія. Він другий чи третій, а мабуть і четвертий. Я робив з фанери першого сорту. Завдяки конструкції даного автомобіля тут ширше, біля до задньої частини вужче. І треба було зробити, щоб всі щілини було закрито. Волога сказала мені вітання, привіт, вітання передала. І воно пішло волною.
Ось. І я нічого не придумав, як зробити такий, скажімо, бандаж. Ось такого типу. І воно дуже гарно виглядає і робить свій функціонал. По меблям велика подяка батькам моєї дружини. Це вони передали. Це простий стілаж. У нас тут ламінат. Вийшло загалом 3 пачки ламінату по 10 штук. Розкажи, будь ласка, про цей нижній функціонал. Що тут знаходиться? Я бачу тут безперебійник, да, якась витяжка. Це в нас перетворювач електричного струму. Якщо я не помиляюсь, 60 Вт. Ну, я його купляв для дружини, щоб вона могла сушити голову під час відпочинку. Була задача, щоб працював фен. Це. От той патрубок, що це за патрубок? Це автономка. Це автономний обігрівач на 8 кВт, якщо я не помиляюсь. Так. Він стоїть під диваном, теж власноручним. Другим вже, другий диван. Так що я ж кажу, тут рахувати, скільки воно коштує, дуже складно. Розкладається він вже по-інакшому. Я зробив 2 кріплення. Вони тримають саму конструкцію. Ось на таких барашках. Оп. Так. Система диван книжки. Все. Це просто тонка фанера, сантиметр в ширину. Обігрівач автономного живлення. Оце перетворювач на проги. Далі йде салонна пічка. Салонний теж обігрівач, але вже це стандартний. Дуже пощастило з автохолодильником. Дуже. От я спочатку зробив, а потім купив, і можна подивитися, як воно от дуже-дуже стало, як і повинно бути тут. Тут невеликі полиці. Це зроблено з метою, щоб знизити нагрузку на петлі. Ну і у нас таке спальне ліжко 1,20 м в ширину та в довжину 1,75 м. Це отакі невеличкі органайзери. Тут в нас живлення 12-вольтові, це для автохолодильника. Автохолодильник, зарядка телефона і USB. Тут є вмикач, це відкривачка. Раковина, це проста в нас миска. Зроблено отверстие під переходник і все, вона все працює. Кулер звичайний, все, він качає. Це в нас такий столик є, там кріплення, просто от відкручуєте, вставляєте. Це в нас іде виїзна така поличка, якщо щось туди там поставити. Також от є тут плита переносна. А балони ті на скільки літрів? Балони по 20 літрів теж знайдені. Я їх знайшов, помив, встановив. Що красиві, кстати, да, було. Да. З наружної сторони заливна горловина. Для чистої води, ну і для сірої, от той балон є. Тут в нас туалет. Ось. Як він працює, для тих, хто не знає, розкажи. Так, а як він працює? Речовина зеленого кольору, якщо я не помиляюсь. Верхній бачок, нижній рожевого кольору. Якщо хочете піпі, відкрили, сходили, прокачали, змили, закрили. Дуже класна штука. Якщо є ще палатка для душу, от ми її ставимо, ставимо туди туалет десь там і взагалі інший відпочинок. Головне з досвіду не їсти кукурузу. Ось що я скажу. Кукуруза то біда, якщо в тебе слабкий шлунок. Це, якщо я не помиляюсь, дуже чудова річ, а називається вона помічник для мами, щось таке. 300 гривень, отакий органайзер. Кучу карманів, там є все. Починаючи від булавок, зарядкою, акумуляторами. Не знаю, закінчуючи такими от малесенькими зручними наборами. Так, загалом в нас ще встановлено отакий міні-шкаф. Відмикаємо. 2 полички. Ось так одна. І взагалом інша зверху.
Також можна використовувати, от є крючки для верхнього одягу. Ну і не без цього. А? Це вже мої косяки, але воно не бачно. Отак закрили і все добре. Є ще один такий невеликий органайзер, дуже зручна річ, коли так, також на довгий час. Ось так, тут і телефони, пляшки з водою. То освітлення – це основна зона, коли тут відпочиваєш або їсиш, щоб спальне місце. Ось. А коли спиш, то тут вмикнув, ну, щоб було там щось зручніше, щоб не бігти там той включати чи той. Це було зроблено з метою. Колись ми відпочивали і люди заходили вночі та й дивилися, хто там, що там. Бо в нас стала така велика така проблема, що ми не можемо вирішити, які штори ми хочемо з дружиною купити. От я не вважав, що це буде саме велика проблема, але воно так і є. Все вже підготовлено, а тканину ми ніяк не можемо придбати. Бо танування я не, взагалі не розумію, коли от відпочиваєш, то коли прокидаєшся, хочеться бачити, як сонце встає от через прозоре скло без танування. Ось. Але хтось заходить, заглядає, да? І треба так, так, так. І щоб там не клацати, я зробив тут вимикач, бо в положенні ми тут спимо, тут наші, ну, ногами туди, головою сюди, і вмикаєш світло, воно зараз трошки не так світить, бо сонячно. От. А вночі досить ярко. От можете побачити ось панель. І воно слугує як світло для відпочинку. А, ну для розуміння, що хтось тут є. Так, хтось є, там вмикаємо, вимикаємо. Це просто так ще вивів, от зробив таку наружну 12 вольт, щоб можна було під'єднати насос чи зарядку. Скільки? 30 гривень. Я скільки мив його в мийках самообслуговування, прям туди водою, напором. Ну, все добре. Ну, я розумію, з часом прийде габела йому, але зробив, нову вкинув. 30 гривень – це не такі великі гроші. Заднє відділення. Тут спеціально зробив місце для столиків, для відпочинку, щоб він спокійно ставав, а не валявся десь там по салону. Ну і плюс ще дуже багато речей туди можна запхати. Невеликий. І органайзер. Тут домкрат. Ну і всякі такі приколюхи, троси, уголки, ну і тут у нас серце нашого. Опа. Кабана. Як в парше. Як в парше. Так, звичайний турбодизел 1.6, турбіна від Т4, але вона не під'єднана. То в ліжко тепло, коли приїжджаєш від двигуна? Ні, лягаєш, ні, не, ти не, дає ні тепло. Не тепло. Сходи. Це в нас залишки від багажника. Цього літку зроблено ось така конструкція. Ось. Це для відпочинку зверху. Відкрити, залізти і відпочивати. Тобто туди можна або палатку навіть поставити, або якийсь ліжак, так? Так, так, так. Це все можливо. Розкажи про наліпки. Що це за наліпки? Наліпки? Звідки вони? Це, о, це, колег, це по... колег наші. Пізнаєте, так? Да, да. Мрія. Так, це перша наша поїздка Кам'янець. Сашу, Женя, це вам вітанечко. Сашко також. Ось, в нього є канал, це був перший відеоогляд. Це клуб шанувальників 3-го, VanLife, це українська група. І це люди, які також займаються однодумці. Де був я? На Карленді, на фестивалі і ютуб-канал Хаші. Це дуже цікавий. Хаші де тебе знімали? Ні, це просто ми там мерч купляли. Де Хаші там, якщо б з ними, було б чудово. А, оце залівайка, так? Так, це залівайка. Відкрутили, залили. Профари великі. О, нижні хило 3003. Ось, а верхні NBB. Ну, а взагалом так багато світла, це просто для краси, чи воно дійсно потрібно? Дійсно потрібно. Тобто не вистачає звичайних фар, ще треба двічі, ні. По шість, да? Ні, ну я їх не вмикаю, вони зачасту як габарити служать. Був в мене випадок, коли я приїхав
до електрика і кажу, що хочу ще встановити он зверху. Він сказав мені: Сашко, слухай, не забагато. Ну, я кажу, ну забагато, світла не буває. І ми потім поїхали 450 кілометрів. І там робили дорогу, чорний асфальт, без розмітки, без нічого, без освітлення. Ну і я як дав. Вони і дальнім, там, і дальні, і ближні, так. Я як засліпив та їхав, як я не знаю, як на ралі. Отам, де на бампері, там, да, фонарі. Та я їхав, а, думаю, то кайфуліки ловив. Мене ніхто не, не обганяв, бо люди там бачили, там взагалі темрява була. Дуже-дуже темно. Я тоді зрозумів, що я все ж таки не зря їх туди вчепив. Ось. Ну і візуалочка тут, звичайно. Ось, бо така, скажімо, автівка, вона дуже, скажімо, виділяється. Колоритна. Так, з потоку. Ось, і без уваги ти не будеш ніколи. Стосовно Мартізи, це звичайна тканина Оксфорд, якщо я не помиляюсь. Ось, і от це от мене от нож сутикав. От, вик, не знаю, як вона називається правильно, цей механізм, але він накручує, викручує. Лаунч-зона, столик, ну, там звичайно, вон, газова плитка, щоб розігріти, там, поїсти. Загалом, коли вітру нема, то ми тут, коли є вітер, то там. Як в нас є така невелика традиція, от жінка, от, її матуся робить заправки до борщу, і в нас є така традиція на кожній локації їсти борщ. В принципі, що? Загалом все зрозуміло, Саш, щиро дякую, дякую тобі вам, за огляд. Дякую вам, дякую вам. Маю надію, що глядачам буде і було цікаво подивитися, тому ставте лайки і пишіть свої коментарі під відео. Також посилання на Санін інстаграм ми залишимо під відосами. А це мій друг Ярослав. Він захищає нашу країну з моменту повномасштабного вторгнення. Зараз Ярик і його підрозділ працюють на Півдні України у розрахунку БПЛА. В цьому відео я вирішив його підтримати і залишити посилання на його монобанку. Тому, якщо у вас також є бажання і можливість підтримати Ярика, то ось QR-код.